Близько 100 байкерів з'їхали сьогодні на Хмельницький майдан Незалежності. Суспільне дізнавалося, для чого. В Хмельницькому затримали працівника міського об'єднаного військового комісаріату. На Хмельниччині відновили роботу садиби зеленого туризму, що пропонують туристам в умовах карантину. Близько 100 байкерів з'їхали сьогодні на Хмельницький майдан Незалежності. Усі вони – учасники мотопробігу «Єдності-2020», який стартував 20 липня в Ужгороді. Сьогодні у них четвертий день пробігу, попереду ще 8. Учасниця мотопробігу Лілія третій рік поспіль бере участь в акції. Каже, цьогоріч хоче проїхати маршрут повністю. Я сама з Дніпра, я приїхала на початку на старт, на стартову точку до Ужгороду і проїду весь маршрут до Запоріжжя. Жінка розповіла, чому бере участь в акції. Такий мотопробіг єдності України, який присвячений тому, що у нас війна, і нам би хотілося, щоб люди об'єдналися і не забували про це. Будемо проводити цю акцію мотопробіг кожен рік, доки не повернеться до нас Крим і Донбас. У кожному місті доєднуються нові учасники пробігу, говорить організатор акції Микола Спірідонов. 65 учасників костяк. В кожному місті нас зустрічають, на границі областає, і ми передаємо прапор. Вчора були в Львові, Франківськ, там було десь, приймаюча сторона, 180-200 людей. У Хмельницькій, на жаль, нас зустрів 10 людьми. Головна мета дійства – показати, що Україна єдина, зазначає Микола. Проте є і обмеження. В мотопробігі заборонена люба політична активність, участь політиків, партій. Так що цього в нас нема, слава Богу, і не буде ніколи. Ця акція відбувається четвертий рік поспіль, розповідає організатор. Триватиме пробіг 12 днів, за яких байкери мають подолати близько 6000 кілометрів, додає чоловік. Кінцева зупинка у нас – Хортиця острів, там ми будемо підіймати прапор України, поновлювати його, ми це робимо кожен рік. І ще будемо 1 числа, перед тим як їхати в Хортицю, завітаємо на Чонгар, де кримським татарам передамо їхній прапор. Байкери рухались колоною, їх супроводжували дві патрульні машини. Про це не на камеру розповів інспектор роти номер 4 патрульної поліції Віталій Щерба. Додає, дорожній рух у місті не перекривали, порушень не зафіксовано. Катерина Шевчук, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. При отриманні неправомірної вигоди у 300 доларів затримали працівника Хмельницького міського об'єднаного військового комісаріату. Про це розповіла речниця військової прокуратури Західного регіону Юлія Галущак. За її словами, наразі вирішується питання про повідомлення затриманому про підозру, обрання міри запобіжного заходу та відсторонення його від посади. За процесуального керівництва військової прокуратури Хмельницького гарнізону затримано старшого інспектора одного з відділень Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату за фактом вимагання та одержання неправомірної вигоди. За даними слідства, вказана особа вимагала та отримала 300 доларів США хабара за вплив на прийняття рішення службовими особами комісаріату щодо видачі військовозобов'язаному військово-облікових документів після їх втрати. За словами Юлії Галущак, прокуратура клопотатиме про тримання підозрюваного під вартою. За вчинене правопорушнику загрожує від 5 до 10 років позбавлення волі. За словами начальника прес-служби Хмельницького обласного військового комісаріату Олександра Севастьянова, наразі проводиться службове розслідування. Додає, у 2020 році на неправомірній вигоді затримали працівника Хмельницького військкомату вдруге. В червні це був заступник військового комісару. Цього року так, теж був випадок взяття хабаря посадовою особою Хмельницького об'єднаного міського військового комісаріату. Цей випадок був кілька місяців тому. Це був заступник військового комісара. Він узяв хабар у розмірі 1500 доларів Сполучених Штатів за сприяння призовнику для того, щоб його не призвали. На Хмельниччині станом на цю годину зафіксовано 2 нових випадків захворювання на COVID-19. Це жителі міста Хмельницький. Одужали від COVID-19 ще 4 осіб. 3 з Кам'янець-Подільського району та 1 людина із Красилівського району. Про це Суспільному розповіла директорка департаменту інформаційної діяльності Інна Михайлова з посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. Всього в області від початку пандемії зафіксовано 1021 підтверджений випадок COVID-19. Одужало 877 осіб.
осіб. Зафіксовано 23 летальних випадків. Найбільше випадків зареєстровано у Донаєвецькому районі – 197, у Кам'янці-Подільському – 153, у Старокостянтинівському районі – 147 випадків. Не зафіксовано хворих на коронавірусну інфекцію у Віньковецькому та Новоушицькому районах. Розгляд справи щодо ДТП, яка стала 6 років тому в обласному центрі та в якій загинула 81-річна хмельничанка, перенесли. Таке рішення ухвалив суддя Хмельницького міськрайонного суду Олег Антонюк. У скоєнні наїзду на пішохода підозрюють першого заступника начальника Державної екологічної інспекції області Віталія Гуменюка, який у 2014-му очолював відомство. На початку слухання прокурорка у справі зачитала новий обвинувальний акт. Потерпілий у справі Олексій Слищук, син загиблої у ДТП, каже, суд триває 3,5 роки. Тільки позвонили брат з Латвії, він мешкає, ну, він житель Латвії чи громадянин Латвії. Він приїхав, і я в Лондоні тоді працював і теж приїхав. Чоловік каже, у день дорожньо-транспортної пригоди він з братом були за кордоном. Ми порахували мої витрати на квиток, та фалки, гроб, там все це, ну, всі похоронні теми. І, ну, все порахували, і ми матеріальну тему виставили для нього тоді 100 тисяч гривень. Він це дав і ще дуже, от це мало, от візьміть більше, ми то. Ну, ми написали, що матеріальних претензій до нього ніяких немає, їх правда немає. А за моральні, я кажу. Адвокат потерпілих Олег Рохов каже, погоджується зі змінами у обвинувальному акті. Попередньо інкримінувалося наїзд на пішохода Слищук заднім ходом автомобіля. В новому обвинуваченні це виключена обставина, оскільки було допитано багато свідків в судовому засіданні, були досліджені висновки експертів, механізм перевірявся. І прокуратура вважає, що немає даних доказів про те, що саме рух заднім ходом був причиною первинного контакту і причиною того, що Слищук була збита, ну, впала під автомобіль. Останнім доказом, який досліджувався в судовому засіданні, це були пояснення самого підсуднього Гуменюка. І він, даючи свої пояснення, сказав, що він заднім ходом не маневрував на пішохідному переході. Цей первинний контакт відбувся, коли автомобіль рухався переднім ходом. Тому і відповідно було змінено обвинувачення. Сторона потерпілих та підозрюваних цей обвинувальний акт не заперечила. Суддя надав право знайомитись з оновленим документом до наступного судового засідання, яке відбудеться 29 липня. Нагадаю, ДТП, внаслідок якої загинула жінка, стала 16 жовтня 2014 року. Близько 9:30 на вулиці Володимирській в обласному центрі. Анастасія Збродова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Власник зеленої садиби в селі Фурманівка Кам'янець-Подільського району Петро Бриль розповідає. Біда, будемо казати, призупинила ці плани. На сімейній раді ми прийняли рішення, сезон 2020 ми не будемо відкривати. Людей майже не приймаємо, тільки такі, які вже вкрай, такі наші близькі, знайомі. У садибі водночас можуть перебувати 50 людей. Сьогодні замість півсотні тут шестеро. Та й тим господарі хотіли відмовити. Дуже просили, щоб приїхати відпочити з дитиною. І ось нам дозволили. Туристи відпочивають віддалік інших гостей хазяйського будинку. Господиня розповідає. Нас, до речі, неодноразово відповідні органи робили провірки. Ми дотримувалися всіх правил, які потрібно. Такого невдалого сезону за 12 років роботи садиби не було, каже господиня. Збитки, звичайно, є. Збитки є великі, не так матеріальні, моральні збитки великі. Не вистачає спілкування, не вистачає дитячого цього щебету, приїжджають. Ми якось трошки звикли вже до цього, розумієте, і оцього якраз не вистачає. Усе в садибі проєктував і виготовив власноруч господар та додав старовинних ужиткових речей, як от жорна, якими досі мели кукурудзу для мамалиги. Їх подарував сусід. 93 роки зараз, да? О, а йому подарив дід. Да, а дідові ситуації з дому, ми там били 220 років цим жордом. Господар каже, на цей сезон теж мав великі плани. Я люблю, коли хтось приходить і щось нове бачить. І трошки цьому дивуюся. Я зібрав ці схеми побудувати піраміду в вигляді Хеопса, тобто, де можна оздоровитися, поучити енергетику. Зате, каже Петро Бриль, він виготовляє різноманітні кваси за власними рецептами. Такий на основі квітів бузини та п'яти лікарських трав називає напоєм довгожителів та стверджує – квас протипохмільний. У нас трохи є козаки, які хочуть ще так покозачити, да? А на другий день їх знімає цей синдром і вони працюють як з новою енергією. Крім бузинового, Петро Бриль виготовляє ще 6 видів квасів – вишневий, малиновий, лохіновий, ожиновий – усе з вирощених на садибі рослин.
Кваси популярні, вони мають властивості оздоровчого характеру, поправляють, омоложують організм. Своїми напоями Петро Бриль пригощає туристів, поки не продає в торговельній мережі. Світлана Поробок, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. 14 хмельницьких мім взяли участь у акції «Життя яскраве». Перформанс влаштували на центральній вулиці Проскурівській. Акцію влаштували, аби підняти настрій хмельничан, розповідає організаторка заходу Анастасія Строян. Це була така собі одноразова акція, у нас просто багато діток, і це ми зробили курс пантоміми, і так, щоб розвеселити людей і показати нашу майстерність. Вік був від 10 до 12 років. Так, ні, хоча наймолодші, да, у нас було 5 рочків. Дуже подобається. Боже, це стимулює наших дітей розвиватися, спілкуватися, показувати свої емоції. Ну, ми в захваті.